Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Андрій Ленко, офіцер батальйону «Свобода» Національної гвардії України. Пане Андрію, добрий день. Вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Доброго дня, героям слава. Тож щодня, звісно, ми говоримо про те, що відбувається на східному фронті України, говоримо про Бахмут. Вчора в нашому ефірі прозвучала така думка, що ми можемо отримати, ну що от вчора були якісь не дуже приємні новини з Бахмута. Чи могли ви нам розповісти, що саме там зараз? Ну і тут інтенсивні важкі бої. В принципі, я не можу сказати, що за останні добу чи декілька діб щось кардинально нове. Тобто весь час постійно обстріли, спроби штурмових дій з боку ворога, працює ворожа авіація і так далі. Ну, інтенсивність дуже висока, щільність фронту дуже висока. Ну, фактично ворог кинув сюди під Бахмут фактично все, що в нього зараз лишається, боєздатне, і інтенсивність дійсно шалена. Водночас хотів би відзначити надзвичайний героїзм українських солдат, які зараз тримають фронт, витримують цей весь тиск у важких погодних умовах, наносять ворогу величезні втрати. Зокрема, от, хотів би, звичайно ж, відзначити наш батальйон «Свобода», 4-ту бригаду оперативного призначення Нацгвардії, до складу якої ми входимо. Велику роботу проробили, велику роботу продовжують робити ці підрозділи і всі інші підрозділи, які зараз знаходяться тут, на Бахмутському напрямку. Це одна з ключових битв цієї війни, і ворог сточує тут свої сили, ворог витрачає останні боєздатні частини, яких він кидає в постійні штурми, в постійні наступи. В принципі, по оперативній обстановці якихось кардинальних змін за останні дні не було. Ну, я думаю, що це і хороша новина, так, якщо таких кардинальних змін не було. Є така думка, і вона звучала також серед військового командування, про те, що ну, от в таких дуже-дуже гарячих точках, і так, на такому фронті, де настільки велика щільність бойових дій, що там можуть бути, що там витримують, давайте говорити так, говорити правду, тільки дуже досвідчені українські військові, чи можна стверджувати, що це дійсно так? Дуже мотивовані українські військові, я би так сформулював. Ну і, звичайно, і досвідчені теж, тому що, ну, зокрема, наш батальйон, хлопці, багато хлопців, які пройшли бої, починаючи ще з Київщини, потім було Рубіжне, потім був Сєвєрсько-Донецьк, Лисичанськ, влітку велика кампанія, знову ж таки, на тому ж Бахмутському напрямку, на південному фланзі, село Зайцеве біля Горлівки. І зараз от так само Бахмутський напрямок. Звичайно, що досвід дуже багато вирішує, але перш за все вирішує мотивація. Це та сама мотивація, яка є в українських воїнів, якої явно недостатньо в окупантів, тому що українські воїни розуміють, за що вони воюють, за що вони ризикують своїм життям, за що вони готові виносити всі негаразди, які об'єктивно є на війні. Ворог, звичайно ж, і близько такої мотивації немає. Це дуже важливий фактор, це величезний фактор, який грає на нашу користь, і, звичайно ж, ми його використовуємо. Ми пам'ятаємо, якими були бої під Северодонецьком, так, і тоді ми говорили величезну перевагу ворога в артилерії. От також була думка, що нібито зараз такої переваги в артилерії у російських окупантів немає. Чи це дійсно так? Чи це, знаєте, ну, заспокоюють українських громадян? Такої переваги, яка була в Сєвєрсько-Донецьку, немає. Це однозначно. У них все ще доволі багато артилерії. Сказати, що у нас її більше, так сказати, не можна. Але, звичайно, все-таки більш ніж 9 місяців повномасштабної війни ну, сильно сточили їхні сили. І якщо все-таки нам, хай значно менше, ніж би нам хотілося, але все-таки йдуть постійні стабільні поставки західного озброєння. У них такої можливості немає. Вони знімають там з консервації стару радянську зброю. І так, у них вже такої ну, величезної переваги в артилерії, яка в них була ще там на початку війни або загалом там ще навіть влітку, у них вже немає.
Але це не означає, що інтенсивність зменшується, тобто, бо сконцентрували вони тут дуже багато. Тобто вони, ще раз повторюсь, вони фактично стягнули сюди, ну, реально таке враження, що все, що у них ще лишається боєздатність. І ставки тут дуже високі, тобто це така жорстка окопна війна, в стилі навіть не Другої світової, а скоріше Першої світової війни, це такий український Верден. Як ви пояснюєте, пане Андрію, а от ви тільки що сказали, що ставки дуже високі під Бахмутом, а чому вони дуже високі? Чому настільки сильно ворог готовий знищувати так свої підрозділи, готовий кидати туди скільки завгодно м'яса для того, щоб захопити це невеличке містечко? Я думаю, що причини лежать перш за все в політичній і пропагандистській площині, тому що російська армія понесла велику кількість втрат і болючих поразок, починаючи від поразки під Києвом, потім це була поразка на Харківщині, поразка на Херсонщині. Їм треба якась акція, хоч якісь реванш, хоч щось для того, щоб показати, що вони ще здатні десь наступати, вони ще можуть мати якусь ініціативу і так далі. І взагалі ж битва тут триває, бої тривають ще з середини літа. Реально десь спочатку липня вже на Бахмутському напрямку йде битва, і з того часу, власне, коли Бахмут став прифронтовим містом. І от весь цей час, фактично з липня місяця, вони не можуть посунути українську оборону, як би вони не старалися. І це дуже важливо, що тут сковувалися весь цей час великі сили ворога, що давало можливість нашим військам наступати на тій же Харківщині і в тому ж Херсоні. Це теж велику роль, яку зіграв, власне, Бахмут і оборонці Бахмута в загальній стратегії всієї війни. І зараз очевидно, що ці політичні цілі перш за все, але і не треба забувати, що все-таки є військова якась логіка, тому що Бахмут – це ключовий вузол транспортний, комунікаційний. Тут дороги відкриваються і в одну, і в іншу сторону. З одного боку дороги на Константинівку, Дружківку, Краматорськ, Слов'янськ. З іншого боку, це з нашого боку, відповідно, дорога на Лисичанськ, на Сєвєродонецьк, на Рубіжне. І фактично можливість вийти на оточення всього донецького групування ворога. Тобто в цьому плані Бахмут має велике значення. Ви вже говорили про те, що ворог використовує авіацію, так, і що в нього є така можливість на Східному фронті використовувати тактичну авіацію. Чи це означає, що поки що ми не маємо таких... не маємо спроможності захистити наші підрозділи там засобами ППО? Ні, ми маємо можливості, і дуже ефективно працює наша протиповітряна оборона. Зокрема, от не так давно саме бійці нашої бригади збили ворожий штурмовик з ПЗРК. Тобто ця робота ведеться, і дуже, дуже велика робота. Просто це не означає, що ворожа авіація не працює. Вона намагається працювати, вона наносить удари з певної відстані. В наш тил вони не залітають, вони працюють безпосередньо на лінії фронту або на підльоті навіть до лінії фронту, випускають ракети, розвертаються і тікають. Тобто наше ПВО дуже добре працює, ніхто не думав, напевно, всяких там великих аналітиків перед війною повномасштабною, що взагалі, в принципі, ця величезна перевага об'єктивна в повітрі, яка є у ворога, вона буде настільки слабо проявлена в цій війні, саме завдяки нашій протиповітряній оборони. Я поясню, чому я поставив це запитання. Ми розуміємо, що зараз, по-перше, ми маємо такий величезний фронт, так, ми маємо його на півдні, ми маємо його на півночі, і, звісно ж, схід – найгарячіша точка української війни. І з іншого боку є оці саме об'єкти інфраструктури, які також намагаються прикривати ППО, тому є логічне запитання, чи є у нас можливість, найголовніше, прикривати саме наші війська. Також бачив репортаж, його публікували New York Times, і вони формулювали те, що відбувається під Бахмутом, як
таку, називали це кривавою воронкою, і, звісно ж, також звертали увагу на те, в яких умовах можуть працювати медики. Що відомо щодо медиків, які допомагають нашим військовим, чим їм можна допомогти, в яких умовах вони працюють? Медики роблять величезну роботу, героїчну роботу, витягують наших бійців з передка, стабілізують їх, надають першу допомогу, потім евакуюють, потім працюють медики в шпиталях. Ну, що тут можна сказати? Вони молодці, вони герої, вони рятують сотні життів, вони мінімізують наслідки поранень. Ну, це фантастична робота. Чим можна полегшити? Ну, навіть не знаю, ну, якщо є медики, які працюють на лінії фронту, то, напевно, їм потрібно, ну, якби, ну, складно сказати. Ну, очевидно, що вони потребують багато всього. Я просто не займаюся, якби, ну, цим напрямком. Якщо їм буде щось конкретно потрібно, наприклад, в нашому підрозділі, ми їм знаходимо те, що їм потрібно. Зрозумів, пане. Якщо нам... Ну, так, так, ні, я розумію, що, по-перше, ну, це не є вашою компетенцією. З одного боку, всі українці вивчили назву Бахмут, так, всі вже знають, де це, всі вже щодня спостерігають за тим, що там відбувається. З іншого боку, я впевнений в тому, що, ну, велика частина нашої аудиторії не дуже розуміє географію саме Бахмута. Я дивився репортаж, який був опублікований на YouTube-каналі журналіста Юрія Бутусова, і там, серед іншого, один з військових, який розповідав про те, що там відбувається, говорив, скажімо, що от може бути загроза лівому берегу Бахмута, тобто на лівому березі річки Бахмутка. І там він говорив серед іншого про гору. Я тут його процитую, що от хто цю гору контролює, той контролює лівий берег. Чи могли б ви більше розповісти саме про ці особливості, такі географічні, цього міста? Ну, безпосередньо наш підрозділ знаходиться на Бахмутському напрямку, тобто це не є безпосередньо саме місто. Основні бої вони йдуть зараз фактично на флангах. Не в самому місті боїв зараз немає, основні бої йдуть на флангах цього напрямку. Цей напрямок він розтягується фактично кілометрів на 50. І оці всі 50 кілометрів – це зона інтенсивних бойових дій. Саме місто під повністю українським контролем, ключові траси всі під українським контролем. Ну, по географії міста можна сказати, що безумовно велику роль грає те, що його розділяє річка. І, в принципі, там є висоти, які дозволяють, ну, здійснювати вогневий контроль над околицями певними. Але наразі все під українським контролем. Тобто зараз останні там декілька тижнів основні зусилля ворога були не спрямовані на безпосередній штурм міста, а вони були спрямовані на спробу його охопити з флангів. І основні бої були саме там. Ви вже сказали про те, що зазначили, що бої за Бахмут, вони ведуться з середини літа, так? Ми можемо говорити, що десь з липня це продовжується. І пам'ятаємо про те, що Путін, так, кремлівський диктатор, він проголосив так звану часткову мобілізацію у вересні. Тож десь вже у жовтні, на початку жовтня, ми можемо побачити цих так званих чмобіків на українських фронтах, і в тому числі на Східному фронті. Що це змінило щодо положення на Східному фронті, саме для окупантів, як ви гадаєте? Ну, це навряд чи щось змінило кардинально. В них з'явилося більше особового складу, але в основному це ненавчені. Вони ненавчені, вони погано екіпіровані. Тобто все одно це на 90% і далі війна артилерії. Наша піхота на 3 голови вище, ніж їхня, це однозначно. Але в цій війні основну роль все-таки грає артилерія. Основні втрати наносить саме артилерія. Піхота грає ще більш важливу роль, тому що без піхоти взагалі все одно неможливо. І піхотинець в окопі, він найбільший тягар війни на собі несе. Але все ж таки основний засіб війни – це артилерія. Якщо ми говоримо про власне те, що зараз можна сказати як особливість, ну, вони не жаліють своїх навіть людей, тобто вони використовують абсолютно, росіяни використовують своїх мобілізованих як гарматне м'ясо, особливо це стосується зеків, оцих, яких вони забрали в Вагнер.
Ну, вони їх використовують просто як для розвідки боєм, для того, щоб відтягнути на себе вогонь, для того, щоб відволікти увагу, прийняти на себе удари, в той час вони пробують обійти там якимись іншими шляхами і так далі. Тобто там це чисті смертники, там взагалі ніхто навіть ніяких немає, навіть в теорії бачення, що вони виживуть. Тобто вони всі загинуть, це однозначно. А щодо мобілізованих, ну так само достатньо, скажімо, зрозуміти, що, ну, так як ми це бачимо, як відбувається це в Росії, коли їх там готують там тиждень максимум, погано екіпірують, направляють на фронт, ну це теж фактично смертники. Але треба розуміти, що якби наше розуміння ворога, воно повинно з чого виходити. Ворога треба ненавидіти, ворога треба зневажати, його не треба боятися, його треба знищувати. Але ворога ніколи не треба недооцінювати. Це, власне, ключове питання, те, що вони завжди робили, вони нас недооцінювали, і, власне, це одна з причин їхніх поразок. Бо ворога не можна недооцінювати. Недооцінка ворога ні до чого хорошого не приведе. Тобто там не тільки мобіки, це треба теж розуміти, там не тільки мобіки воюють, і там є і професійні вбивці з військовим досвідом, і військові професіонали. Тому те, що українська армія витримує весь цей удар, і більше того, вже скільки місяців наносить ворогу величезні втрати і перемагає ворога в битвах, це не говорить про те, що наш ворог слабкий, це говорить про те, наскільки сильна українська армія. От, власне, так треба ставити акцент. Ну, от саме я хотів вас запитати про професійних вбивців, які беруть участь також в цій війні. Яку роль вони відіграють? В сенсі, от, наприклад, якщо говорити про вагнерівців, ми пам'ятаємо, з чого починалася ця так звана приватна військова кампанія, так? Що це були професійні військові, яких там направляли в різні точки, а взагалі-то вони були сформовані для того, щоб дестабілізувати Донбас. Тобто у 2014 році саме з них все і почалося. То от зараз, чи це окремі якісь загони зеків і є окремі загони професійних вбивців, як ви сказали, чи от яким чином це в них побудовано? Саме так. Є окремі загони зеків, яких вони відправляють, ну, як смертників, і є окремі загони професійних вбивців. Саме так це відбувається. Тобто вони діють окремо, вони діють по різній тактиці, і у них перед ними стоять різні цілі, різні задачі. Тобто це не є однорідно. Ну, тобто, коли ми говоримо вагнерівці, то ми розуміємо, що це, ну, як мінімум дві категорії. Тому так. А чи можна оцінити роль от так званого народного ополчення? Пам'ятаємо, це так звані ДНРівці і ЛНРівці, які воюють з 2014 року, нас дуже ненавидять. А чи вони, як їх використовують отам, саме на Східному фронті? Ну, їх роль помітно зменшилась в останній час, тому що вони понесли, напевно, найбільші втрати за оці от уже там більше ніж 9 місяців повномасштабної війни. Напевно, саме найбільші втрати були якраз серед цих так званих ДНРівців і ЛНРівців, тому що, знову ж таки, Росія, от як зараз вона використовує зеків і мобіків, ну, але вже якби своїх, да, мобілізованих в Росії. До того вони використовували оцих от мобілізованих на окупованих територіях Донецької, Луганської області. Тобто це була от та функція, яку зараз ці виконують, раніше цю функцію виконували ті. Тому там найбільші втрати. Ну, очевидно, що там ще щось лишилося, але глобально якогось такого суттєвого впливу вони зараз не справляють. Тобто основна сила, з якою, ну, безпосередньо зараз тут мають справу українські солдати, це вагнерівці і регулярна російська армія. Тобто є окремі якісь, напевно, загони цих от недобитих мобілізованих з Донецька, Луганська, але я думаю, що вони вже мають більше якусь допоміжну роль. Пане Андрію, я вам дуже дякую за цю розмову. Будь ласка, бережіть себе. Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода» Національної гвардії України, був з нами на зв'язку. Ми говорили про те, що відбувається під Бахмутом. Пам'ятаємо про те, що там саме найжорсткіші бої ведуться, і ведуться вони ще з липня. Тож будемо слідкувати за цією темою. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.